Михайле, скажи мені, чи знаєш ти, хто я? Я так розумію, що сьогодні день носіння свічки і ти підсвічник. Ні. Не день носіння квітки на голові, і ти підквіточник. Ти в школі вчився? Трохи було. Ну, кого я тобі нагадую? Свобода! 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 Я не буду казати, кого ти мені нагадуєш, але, ну, добре. Ти схожа на статую свободи. Правильно, правильно, друзі. Доброго ранку. Я бажаю вам свободи у цей день свободи. А знаєте, чому сьогодні день свободи? Та тому що сьогодні день статуї свободи. От так я закрутила з самого ранку. Доброго вам ранку. Ну, ти знаєш, мені здається, що тобі не потрібно було цю от квіточку одягати на голову, тому що в тебе там така зірка на чолі, що прям як статуя свободи. Ні, це твоя просто висвічується мою.